Я хочу поговорити з вами, наскільки я розумію, ви працюєте на напрямку, можете коментувати ситуацію на напрямку Лиман-Кремінна. З того, що дозволено говорити в публічній площині, розкажіть про ситуацію на полі бою, власне, як поводить себе наш ворог, як поводять себе окупанти, чи вдаються до якихось нових тактик, і, власне, які вони ставлять перед собою цілі? Так, дійсно, ми вже тут з бійцями Легіону Свобода довший час працюємо на даному напрямку. Працюємо успішно, ефективно, принаймні зі сторони оборони, адже обороняємо цей напрямок без втрати жодного населеного пункту. Зі сторони терористів від Російської Федерації зараз поступає дуже багато піхотної сили. Вони переважають нас кількісно. Тобто, якщо говорити, наприклад, на зону відповідальності батальйону, то якщо, ну, наприклад, де стоїть там наших до тисячі людей, вони подекуди кидають по 2-3 бригади для прориву. Бригада – це там в середньому 4-5 тисяч людей. Тобто кількісно намагаються продавити лінію оборони, використовують дуже багато безпілотників. З безпілотниками вони не рахуються як з розвідувальними, так і з ударними. Адже станом на сьогодні вони вже налагодили конвейерне виробництво суто на території Російської Федерації цих безпілотників, відповідно, завдають багато шкоди та тут трішки роблять проблеми стосовно контрнаступу. Скажіть, а наскільки ми конкурентно спроможні, що стосується БПЛА, що стосується пташок у небі? Стосовно БПЛА і пташок у небі, вони в нас є, їх використовуємо ефективно, але питання кількості. Тобто, якщо наші дрони – це, по-перше, ну, невелика кількість, яка надається там Збройними силами України, так само волонтерами. Так, тобто в нас немає на це безліміту. Ми кожен дрон, як і кожну людину, бережемо, тому що це збереження життя. Адже, в принципі, можна розвідувати територію дрону, можна розвідувати живою силою. Звичайно, що краще запустити дрон і побачити, що там відбувається. Відповідно, безпосереднього виробництва українських дронів станом на сьогодні, на жаль, немає. Ми залежні від Китаю. Адже дрон номер один на сьогоднішній день – це Mavic 3, і це повністю китайська, якби, розробка, і відповідно це є частково проблемою. Ми знаємо добре про ці мавіки, ми всім світом на них збираємо для того, аби у вас їх було набагато більше. А що стосується контингенту противника, ті, хто напроти вас, з кого складається те угруповання, пане Ігорю, скажіть, хто помітний? Так розумію, вагнерівців вже на полі бою нема, але хто там, десантники, морпіхи, збірні солянки, хто? Досить довший час ми не спостерігаємо до дуже розрекламованих вагнерівців, кадирівців. Не знаю, куди вони ділися. Ну, як варіант, частину ми знищили. Частина, напевно, відійшла знімати якісь відео в свої табори. Ну, і добре, що відійшли. Зараз на полі бою ми в основному спостерігаємо мотострілкові їхні бригади, десантно-штурмові. Тобто вони закидують нас своїми регулярними частинами, які систематично поповнюються мобілізованими. Їх в них достатньо. На сьогоднішній день Росія взагалі намагається вже і срочників сюди перевести. Вони на законодавчому рівні вводять можливість після першого місяця служби переводитися на контракти. І, відповідно, зразу сюди на передову на знищення до наших хлопців. Що стосується їхнього технічного забезпечення, чи відчутно на полі бою, що вони дещо економлять, до прикладу, свою артилерію? Дивіться, ми разом з бійцями Легіону Свобода брали участь в ізюмській компанії. На той час в них було його набагато більше. Це озброєння, артилерії, важкої техніки. Багато що вони залишили нам, чим ми успішно користуємося. Ще більше було знищено. Тобто, що стосується важкої артилерії, озброєння, це в них зараз вже менше. Але, знову ж таки, вони її систематично залучають з країн Азії і самі виготовляють. Але напір скоротився. Якщо вони, наприклад, раніше дозволяли собі йти в атаку, наприклад, там, використовуючи 10-15 танків, так, були такі в нас ситуації, що на якісь маленька ділянка фронту, позиції, туди йшли десятки танків, зараз це вже декілька штук іде, тому що їх фізично в них немає. І то цих декілька ми також стараємося знищити, що вони вже більше нікуди не виїхали. Пане Ігорю, ну, коли ви брали участь у ізюмській операції, і, в принципі, зараз багато хто говорить про те, що чи може відбутись так само зараз цей етап контрнаступу, як, до прикладу, Харківська операція минулорічна, скажіть, наскільки зараз інший рівень війни, от коли порівнювати з роком минулим, і військо російське, наскільки воно інше, що можна про нього сказати, чи мотивованіше воно, чи ефективніше воно у військовій справі стало за рік?
Мотивації зі своєї сторони ми не спостерігаємо. В більшості залякані і на режимом ідуть сюди під палкою. Частково є ідейних, які дійсно хочуть знищувати суто українців і прийшли сюди, вірячи в руський мір. Є такі, які свідомо прийшли і хочуть нас звільнити в лапках. Так, суто кількість оцих людей плюс-мінус не змінюється. Менше здаються зараз в полон. Але це все, знову ж таки, я вам говорю за якусь невеличку ділянку фронту, яку я бачу і ми спостерігаємо, а вже буквально кілометрів 40-50 вліво-вправо може бути інша ситуація. Тому не варто це все сприймати за чисту монету, за 100% інформацію. Ви кажете про те, що неактивно вони зараз здаються в полон, але в принципі тенденції вони які? Ну, це через те, що в них загороджувальні отряди ці стоять і не дають їм навіть думати про таке? Чи це все-таки через оцю свідомість, що краще за родину погибнуть? Сукупність. По-перше, є така, м'яко кажучи, дебільна підтримка населення російського, так? Тобто, вийшов з глибинки, пішов воювати, умрет героєм. Тобто мається на увазі, що навіть якщо він вернеться живий, його там з радістю не зустрінуть. Ми не раз могли спостерігати, коли телефонували до близьких та рідних, яке там відношення до людей. Він же не лада. Адже, в принципі, коли наші хлопці десь повертаються з полону, ми їх зустрічаємо відкрито, як героїв, і розуміємо, що це наші хлопці, цих десь приймають, ховають. І вони просто йдуть в м'ясорубку, тобто їм і повертатися особливо нема куди. Ну, знаєте, тоді нехай проростають у нас соняхами, бодай буде якась від того користь. Спасибі вам величезне і за те, що доєдналися, і за те, що робите. Величезна дяка. До зустрічі в наших етерах. Ігор Костюк, боєць Легіону Свободи, був з нами на зв'язку. Спасибі. До побачення. Дякую вам.